В ефірі відкритого прес-центр. З вами Анна Горбанчук. І зараз ми говоримо про те, як діє програма «Доступні ліки» під час війни в Україні. Сьогодні в наших гостях Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Вітаю вас. Добрий день. Та Віра Войтенко, сімейна лікарка Підгороднинської амбулаторії. Вітаю. Також вас вітаю. Наталі, почнемо з вас. Треба людям нагадувати про програму «Доступні ліки». Розкажіть про програму, можливо, є якісь новини, як вона діє під час воєнного стану. Так, треба постійно нагадувати про програму «Доступні ліки», хоча ми розуміємо, що це вже, ну, як на слуху і користуються такою програмою, але є тенденція зниження виписування рецептів. Незначна тенденція, але вона все ж таки спостерігається в умовах воєнного стану. Ми проаналізували, що кількість електронних рецептів, вона знизилася в нашій навіть області, ну, більш-менш спокійній, але ну, менше рецептів виписують зараз лікарі в умовах воєнного стану. Які у нас зміни? В умовах воєнного стану українці можуть отримувати доступні ліки як за електронним, так і за паперовим рецептом. Тому що ми розуміємо, бувають перебої з електроенергією, ну, як, наприклад, вчора у Львові, ми знаємо, що там влучили ракети у підстанції електричні, і місто там частково було без електрики. І в такому разі, поки там відновлюється ця вся інфраструктура, сімейний лікар може виписувати паперовий рецепт для за програмою «Доступні ліки». Щоб отримати препарати за програмою «Доступні ліки», треба звернутися до свого сімейного лікаря. Але або до лікаря за напрямком, ну, наприклад, якщо йдеться мова про розлади поведінки та психіки, то тут рецепт виписує лише психіатр. Якщо там, наприклад, епілепсія, це психіатр або невролог. Діабет, якщо це там первинний рецепт, ендокринолог. І далі вже, коли потрібен повторний рецепт, то його може виписувати сімейний лікар. Тобто я зараз перерахувала основні такі напрямки – бронхіальна астма, діабет цукровий та нецукровий, серцево-судинні захворювання – це все до сімейного лікаря. В умовах воєнного стану декларація з лікарем первинки, вона не обов'язкова. Якщо, наприклад, пацієнт переїхав в інший населений пункт і, або, наприклад, не може зв'язатися з своїм сімейним лікарем, з яким укладена декларація, це не проблема, за рецептом можна звернутися до будь-якого іншого сімейного лікаря, терапевта або педіатра, якщо там ліки потрібні для дитини. І лікар може виписувати рецепт на доступні ліки на місяць. І також той лікар, з яким укладена декларація, він може виписувати рецепт по телефону, і в такому разі номер рецепту та код підтвердження, він надійде пацієнту на телефон. Якщо казати статистику про те, як працюють аптеки, тому що в кінці лютого, коли розпочалися активні бойові дії, ми знаємо, що не всі аптеки працювали. Більшість була зачинена, не були, ну, там не вистачало ліків. І зараз я можу сказати, що у нас в області в нашій всього 1124 місця відпуску медикаментів. Тобто це аптеки та аптечні пункти. І от протягом останніх 7 днів 679 аптек та аптечних закладів, вони відпускали ліки за рецептами по програмі «Доступні ліки». Тобто ми бачимо, що не всі працюють, на жаль, але, ну, вже більше половини
аптек почали працювати і відпускають ліки за рецептами. І 217 аптек протягом останнього тижня відпускали інсулін. Тобто, як я вже сказала, є певна тенденція зниження звернення пацієнтів з рецептами електронними та паперовими, але все ж таки Дніпропетровська область, вона перша в Україні по кількості погашених електронних рецептів, і 431 тисяча рецептів була погашена саме в Дніпропетровській області. Якщо, наприклад, порівнювати з іншими, це вдвічі більше, ніж там у Львові та у Харкові, які є там другою та третьою областю за кількістю рецептів. Тобто програма працює, треба звертатися до лікаря, і якщо ще можна доповнити, що які зміни під час війни, це зміни по відпуску інсуліну. І якщо раніше у нас була доплата за деякі види інсулінів, то під час воєнного стану відпуск інсулінів максимально спрощений, і також можна отримати як за паперовим, так і за електронним рецептом. І доплата за інсуліни під час воєнного стану з боку пацієнта скасована. А аптечні заклади, вони отримають оплату в повному обсязі за видані ліки. Скажіть, будь ласка, щодо запасів, через те, що лише половина аптек, приблизно так працює, з тих, хто відпускає там електронні рецепти. Чи є якийсь брак або криза з ліками? Ви знаєте, я не можу сказати, що є криза, але ми бачимо, що більшість аптек, вони не працюють, вони не закуповують багато, вони тримають такий залишок, який їм потрібний, як я розумію, там тут та зараз. Наприклад, є такий сайт таблетки.ua, де раніше можна було забронювати який-то там препарат і звернутися в аптеку вже з кодом броні. Це не про доступні ліки, це про ліки взагалі, так я розповідаю. І зараз багато аптек не дають можливість забронювати, а на сайті інформація, що звертайтеся у порядку живої черги. Тож, перед тим, як йти в аптеку, є така порада все ж таки, і це стосується програми «Доступні ліки», що, по-перше, треба зателефонувати 1677, щоб знайти аптеку найближчу, яка працює по програмі «Доступні ліки». Далі, коли вам оператор підкаже номер аптеки, номер телефону аптеки, зверніться, будь ласка, по телефону і запитайте, чи є такий препарат, який вам виписав лікар в цій аптеці, щоб не було такого, що ви прийшли, а препарату немає. Не можу сказати, що зараз є там який-то такий гострий дефіцит, але все ж таки, якщо ви маєте якісь проблеми, там серцево-судинні, або приймаєте ліки там від нецукрового діабету, краще все ж таки звернутися заздалегідь до лікаря, щоб мати певний резерв таких ліків у себе вдома. І скажіть, будь ласка, чи скоротився з початку війни перелік ліків? Ні, перелік не скоротився, він залишається таким, як був. Він не розширився, скажімо так. Тобто ті плани, які у нас були по розширенню, вони поки що не відбулися, тобто ми це перенесли на майбутнє.
Дякую вам, пані Віра. Розкажіть, будь ласка, чи побільшало або ж навпаки поменшало у вас клієнтів, ну, клієнтів, відвідувачів ваших пацієнтів, вибачте, да, з початку війни? Так, пацієнтів стало на прийомі менше. Ну, взагалі, ситуацію деякі бояться покидати свої приміщення, тому що часті у нас є тривоги. Консультуємо пацієнтів і за телефоном, і в Вайбері, і в Телеграмі. Фактично у кожного лікаря є зв'язь зі своїм пацієнтом, де ми можемо його проконсультувати, якщо це не потрібно, його оглядати на даний час. Електронні рецепти – це електронний документ, тому ми можемо виписати його, пацієнт його все рівно отримає, навіть якщо він виїхав кудись в межах нашої держави, він може в будь-якій аптеці, в будь-якому місті викупити ці ліки. Або отримати їх безкоштовно, в залежності від того, який з ліків він обере. Перелік препаратів, як уже сказано, не змінився. Якщо пацієнту ці ліки допомагали, ми продовжуємо йому призначати ці ж самі ліки, і він їх отримує в аптеках. Більше стали до нас звертатися пацієнти з цукровим діабетом першого типу, які потребують інсуліни. Якщо раніше це розпочиналося з ендокринологів, то зараз сімейні лікарі, і ми вже зв'язуємося з ендокринологами, що пацієнта стан не змінився. Опять же, вирішуємо це в електронній системі, їм план лікування призначає ендокринолог, і в подальшому ми виписуємо ці ліки. Для моїх пацієнтів особо не змінилося, ті ж самі аптеки, які їх відпускали, ті ж самі аптеки відпускають, вона знаходиться у нас і на території лікарні, і рядом, то якщо був якийсь дефіцит якихось окремих препаратів, то вони замінялися тим же самим діючою речовиною, тільки другого виробника. Пані Наталя сказала, що наразі також діють паперові рецепти. Наскільки там паперовий рецепт ще не виписувала не один. Електронна система працює в Дніпропетровській області. Електроенергія є, інтернет працює, з'їхався зв'язок був. Якщо в перший тиждень війни ще зв'язок приривався, і ми декілька разів заходили в цю систему, щоб виписати рецепт, то виписувався все одно, аптеки отримували, і поки що нас милує в цьому плані. Ну, я можу тут додати, ну, у нас така статистика є, яка була кількість оплат за рецептами. Ну, от, наприклад, там у січні ми оплатили аптекам 30 мільйонів гривень, це по Дніпропетровській області, у лютому 23 мільйони, у березні 20 мільйонів. І це переважно електронні звіти, електронні направлення, тобто паперових майже не було. Там, ну, якщо було на, мені здається, 300 тисяч. Ну, тобто, у порівнянні з 20 мільйонами ми розуміємо, що в нашій області все добре і працюють саме електронні рецепти. Я так розумію, пані Віра, що пенсіонери вже абсолютно звикли до електронних рецептів. Вони звикли, вони приходять зі своїми телефонами, ми їм допомагаємо. Якщо він не знає, як смс-ку подивитися, виписали рецепт, переписали на лист його код, його рецепт, він з цим листком іде в аптеку, отримує. Якщо декларація підписувалася не за телефоном, а за сканірованими документами, розпечатуємо цей рецепт. Ну, в кожному разі поступаємо в залежності від потреб нашого пацієнта. Так, добре. Наразі стало простіше обслуговувати пацієнтів, бо ви можете також надавати, ну, допомогу тим, у кого немає декларації. Так? Наскільки це полегшило вам роботу? Ну, полегшило в тому, ну, держава, ми, в принципі, сімейні лікарі давно зверталися для того, що треба той лікар, який буде заміняти твого сімейного лікаря, щоб він мав доступ до виписки рецептів. І це сталося. Пацієнти-переселенці, які прибули з інших регіонів, ми їх не передекларовуємо, ми заходимо в їх декларацію, з їх дозволу, з їх коду, і ми можемо виписувати ліки. Пацієнт буде залишатись тут, буде вертатись додому, буде їхати в інше місце, щоб він мав можливість отримувати своє лікування в подальшому.
Це ж саме касається тоді, коли немає лікарів. Ну, деякі теж виїхали за межі нашої держави, у них малі діти, у них є свої якісь сімейні обставини. І тому ми їх пацієнтів також можемо виписати препарати, пацієнт не буде, у нього не будуть незручності в зв'язку з цими обставинами. Щодо програми «Доступні ліки», якими, так, точніше, препаратами від чого найбільше користуються, ну, особисто ваші пацієнти? Ну, серцево-судинні захворювання, тому що це і відсоток пацієнтів з цими захворюваннями більший, це і цукровий діабет другого типу, і цукровий діабет інсулінопотребний першого і другого типу, це і хворі з бронхіальною астмою. І ми скеровуємо пацієнтів до психіатра або невролога, якщо це епілепсія, чи це захворювання психіатричного профілю, теж дають можливість. Ну, в більшості ситуацій це все-таки серцево-судинні захворювання. І препарати, які включені, вони дають можливість і для невідкладної допомоги, якщо пацієнту треба, і для постійного прийому, і компонувати деякі препарати для пацієнтів з більш важкою формою цього захворювання. І останнє питання. Наприклад, інсулін. Так, якщо людина має декларацію з лікарем, ну, наприклад, з вами, і вона виїхала за кордон, наприклад, там, у Польщу чи Німеччину, чи може цей інсулін отримати її, ну, близька довірена особа та надіслати там поштою її в іншу країну? Насчет пошти, як пошта приймає ліки чи ні, це сказати не можу. Якось надіслати. Сказати не можу. Пацієнт зв'язується зі своїм лікарем. Якщо його стан стабільний, він контролює свій цукор, йому це лікування підходить, у нього створений план лікування. Сімейний лікар виписує електронний рецепт. Цей електронний рецепт на свій телефон отримує пацієнт, а він уже сам може довірити комусь ці дані чи не довірити. Аптека згідно цієї смски, цього номера, який 16 цифр має та коду, видає ці ліки, і вже довірена особа як переправить ці препарати, ну, це я вам сказати не можу. Ну, механізм перед... В принципі, якщо є бажання, то можна доправити. Ну, я хочу сказати, що, наприклад, в межах України, так, я знаю такі випадки, коли мама з дитиною виїхала там в іншу область, а тато тут отримував та передавав, пересилав, ну, там і інсулін, і оці розходники, ну, там поштою або новою поштою. Я думаю, що можна передати і за кордон, якщо там умови зберігання не порушуються, ну, якщо є така потреба, тут така можливість. Так, звичайно. І дуже дякую, що до нас сьогодні завітали. Дякую. В наших гостях сьогодні була Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НЦЗУ, та Віра Войтенко, сімейна лікарка Підгороднинської амбулаторії. Говорили про те, як діє програма «Доступні ліки» та під час війни, та, власне, про електронні рецепти. З вами була Анна Гравенчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.